Здравствуйте, уважаемые друзья. Я вас вітаю, шановні колеги. Спасибо, что после обеда к нам присоединились. Вы мужественные люди. Сейчас наша сессия будет посвящена, наверное, одному из самых важных вопросов обеспечения юридического предприятия. Это... Одну секундочку, ждем. Продолжаем нашу встречу. Одному из важнейших вопросов юридического обеспечения бизнеса, предприятий, это уголовно-правовые вопросы. Мы с вами понимаем, что уголовная составляющая, как для меня, который работает в сфере обеспечения безопасности бизнеса и не только по уголовной сфере, является чуть ли не самой важной. Заблокировать деятельность предприятия, задержать, потом арестовать руководство и служебных лиц предприятия, арестовать счета предприятия в рамках уголовных производств является, наверное, самым большим ударом и репутационным, и физическим по компании, ее руководству и сотрудников. Поэтому переоценить нашу сегодняшнюю встречу очень трудно. Сразу обращу внимание, у нас 5 прекрасных докладчиков, специалистов с большой буквы. Я горд, что, так сказать, нахожусь с ними на одной сцене. Каждый из них подготовил блок вопросов, каждый из которых можно читать, наверное, неделю. Поэтому мы пройдем по верхам, чтобы только обозначить те сферы и те моменты, на которые хотели обратить внимание, исходя из своего опыта, наши уважаемые докладчики. Первому дам слово Олегу Амельченко. Это советник по правовому обеспечению, стратегических споров и работы с правоохранительными органами. Мединвест Холдинг. Вопрос архиважный. Я снимаю шляпу перед Олегом. Тоже писал на тему потерпевших очень много. 55-56 статьи Уголовного процессуального кодекса нового, который вступил в силу в ноябре 2012 года, от 13 апреля, дает потерпевшему сумасшедшие права, которые нельзя сравнить с прошлыми правами, которые были в старом кодексе 60-го года. К сожалению, эти права реализовывать на практике оказалось очень трудно. Поэтому доклад Олега будет очень интересный. Вот исходя из его личного опыта, прошу обратить внимание. Спасибо, Олег. Коллеги, здравствуйте. Я буду украинской мовою. Дуже радий вас бачити. Хочу продовжити те, що сказав модератор, з приводу прав потерпілої особи. Да? Дійсно, захист потерпілої особи, нам кодекс надає певні права, да? Надає нам певні можливості процесуальні, але в той же час, на мою думку, їх можливо і недостатньо. Чому я поясню? Тому що, ну... Не завжди у нас правоохоронні органи належним чином реагують і належним чином захищають права потерпілої особи. З цього приводу я хочу включити свою презентацію зараз. Так, тема. Хто ж у нас є потерпілим в кримінальному провадженні? Потерпілим у нас в кримінальному провадженні є особа. Чи він є учасником, так, чи він є стороною? По логіці кримінального процесуального кодексу у нас потерпілий, він не сторона, він учасник. Тобто у нас є сторони, сторона обвинувачення, сторона захисту і є учасник. В реаліях наших, коли правоохоронні органи, ну, можливо, це логіка така, що треба контролювати питання обвинувачення, так? І питання обвинувачення, і питання сторони обвинувачення повинно бути в руках держави. А особа, яка потерпіла від злочину, вона лише учасник. В неї є певний набір прав, але ці права, в принципі, реалізуються лише через механізм взаємодії з правоохоронними, ну, слідчими органами. Сам по собі потерпілий
багато чого може, але багато чого не може. І якщо нема волі і бажання правоохоронних органів, то фактично він не може нічого, крім писати на них скарги. Що тут я хочу зупинитися, права юридичної особи як потерпіло. Права юридичної особи як потерпіло трошки відрізняються від прав фізичної особи, це зрозуміло. Да? Головним те, що нам дала стаття 56 кодексу, кримінально-процесуального кодексу, це потерпілий може фактично впливати на доказову базу, тобто він може сам надавати докази, які є в його розпорядженні, він може... І може вимагати від слідчого проведення певних слідчих дій. Яка основна мета, яка основна ознака потерпілої особи юридичної від кримінального порушення? Це те, що цим кримінальним порушенням була завдана матеріальна шкода. Тобто для нас і для бізнесу, для компанії ключовим є що? Ну, юридичній особі, да, компанії, їй не цікаво просто переслідувати когось. Бізнес, він, так мовити, раціональний. Йому бажання просто притягти когось до кримінальної відповідальності, воно ірраціональне. Тому головна мета – це повернути втрачене, вкрадене, або те, що було втрачено внаслідок кримінального порушення. Тому основна, так би мовити, ціль потерпілої юридичної особи. Це ефективно довести, щоб кримінальне провадження було доведено до суду, подати, як я вважаю, да, подати правильний, гарний цивільний позов і добитися відшкодування втрат, які понесла юридична особа. Збитків, майнової шкоди. З цього приводу я хочу зі свого досвіду сказати. Да, до роботи в Мітінвест я працював в одній нафтовій компанії, у нас була мережа заправок по Україні і була мережа партнерських заправок. Потім ці всі партнерські договори були розірвані, їх всі розірвали, ці договори, і залишилась по Україні фактично мережа, це була мережа ТНК, і залишилась мережа автозаправних станцій. Що хотіли ми? Ми хотіли, щоб люди зняли ці знаки для товарів та послуг. Ми, це справа, 14-й рік, ми написали всім претензії, ми подавали позови, і потім вже, коли у нас не було інших механізмів для того, щоб якось діяти, ми по статті 229 частина перша, це незаконне використання знаків для товарів та послуг, намагалися порушити 90 кримінальних справ по всій Україні. Це від Західної України до там, Донецька, Луганська область, Крим. З першого разу ми порушили лише 4 кримінальних справи. Тобто, там було відписки, не відписки. Ця стаття, вона взагалі всіх дивувала. Що стосується прав потерпілого, щоб теорію, так би мовити, не... З цих справ лише одна справа закінчилась вироком. Лише одна справа. І чому вона закінчилась вироком? Ну, це от для дискусії. Це. І зараз нічого не помінялося. Чому вона закінчилась вироком? Там не відкрили кримінальне провадження. Ми подали скаргу. Це була Вінниця. Ми подали скаргу. Скарга попала на голову суду, який колись заправлявся на цій заправці, яка незаконно використовує знак для товарів та послуг. І в нього виникли проблеми з автомобілем. Розумієте? Він задовільнив цю скаргу, повернув до правоохоронних органів, сказав, я сам буду контролювати, щоб це... І ця справа дійшла до суду, і в цій справі ми отримали відшкодування майнової шкоди у вигляді упущеної вигоди. Ну, це не просто майнової шкоди, а це упущена вигода від того, що нам не сплачували роялті за використання цього знаку. Це от на моїй практиці єдина така справа не про майнову шкоду, а саме про відшкодування упущеної вигоди. Всі інші справи закінчили, знаки познімали, але ніде ми не змогли добитися більше вироків, оскільки справи закривалися за відсутності складу, звільнялися особи в зв'язку з дієвим каяттям. Ну, все, що хочеш, робили правоохоронні органи, там, ну, це ж нафтовий бізнес, тобто там є привід для перемовин, і тому от такий приклад, захистити потерпілого. І саме головне, це не вдалий приклад, тому що в інших 89 випадках, да, ми не відтримали цього відшкодування. Там було $3000, але ми цих $3000 не отримали через те, що наші правоохоронні органи, ну, вони дивляться на потерпілого, напевно,
А якщо це юридична особа, в чому це проблема? Вони дивляться, а якщо це велика юридична особа, велика компанія, вони дивляться через призму того, що, ну, от вас, як говориться, не убудет. Да? Ну, тобто, а людина, ну що, на роботі ти не гость, унесі домой хоч гость. От, ну, так от реагують взагалі наші правоохоронні органи. Хочу зупинитися... Так, зараз, секундочку. Хочу зупинитися на тому, що на правах потерпілого збирати докази. Те, що я сказав. Потерпілий, він самостійно не може, наприклад, звернутися до слідчого судді. І на мою думку, це неправильно. Тобто права потерпілого треба виводити вже на рівень того, що потерпілий є... стороною кримінального провадження, окремою стороною, або якимсь чином посилювати його роль. Оскільки, якщо вам не відповідають на адвокатський запит, якщо вони дають документи, якщо у цих документів у вас немає в розпорядженні і слідчий відмовляється збирати ці докази, то ви не можете звернутися до слідчого судді. Ви можете подати клопотання слідчому, ви можете просити його провести обшук, але це все буде недієво, якщо правоохоронні органи ігнорують вас. Так, колеги, давайте перейдемо до питання ініціювання проведення слідчих розшукових дій. Це я розказав. Юридична особа як потерпілий. Права – це відомо. Що стосується подачі заяви про кримінальне правопорушення. Ну, звичайно, з чого починається? Потерпіла сторона або особа, яка зазнала майнової шкоди, юридична особа, подає відповідну заяву до правоохоронного органу про вчинення кримінального правопорушення. Щодо цієї заяви, є практичні рекомендації. Тут всі юристи, да, але з точки зору досвіду є, є такий важливий аспект, на якому хотілося зупинитись. Да? По-перше, заява, дійсно, треба її подавати вже з певною доказовою базою, додавати до неї документи. Зараз це актуально в зв'язку з тим, що у нас з'явилися не лише злочини, а з'явилися кримінальні проступки. Там трошки інший механізм розслідування, там є, так би мовити, ця дослідча перевірка. Там треба переконати цього дізнавача, що є є підстави для відкриття кримінального провадження. Важливий момент, з мого досвіду, я можу сказати, це категоричність заяви. Деякі колеги часто пишуть, що такий-то, такий-то, там-то, там-то, в таку-то годину в супроводі іншої особи вкрав 3 мільйони гривень, потім розфасував їх там, і на ці 3 мільйони він купив будинок, там, машини, все. В чому є нюанс? Да? Часто правоохоронні органи, бувають випадки, коли правоохоронні органи настроєні трошки проти заявника. І кажуть, шановний, от ти в своїй заяві стверджуєш, да? І розкладаєш всі ці факти. І ти пишеш, що він злочинець, що він вкрав, що він... А ти взагалі повідомлений про завідомо неправдиве повідомлення про злочин? 380. Да. І відбувається зворотній тиск на заявника і зворотній тиск на потерпілого. Ну, не тиск, так би мовити, процесуальна робота. Я в своїй діяльності, на її зарі, да, столкнувся з тим, що я прийшов до правоохоронного органу, була подана відповідна заява, там було все чітко, я написав так-то, так-то, такий-то, там-то, зробив такі-то дії, які ознаки злочину, заява про злочин, все. Приходжу, сидить оперативний співробітник, Печерське управління поліції, кажуть, заявник, добрий день, ось у нас постанова, ми хочемо порушувати кримінальну справу за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Да? Ну, я був адвокатом, я кажу, а я адвокат, вибачте, треба заступник прокурора, да, і це все схилило. Якщо ви представник юридичної особи, я б вам рекомендував використовувати обороти «вбачаємо можливий склад злочину», да, «ми вважаємо, що…» Не бути категоричним, тому що потім з вас кажуть, докажи. А доказати вже, якщо у вас заява на одному папірці, то доказати ці факти, які ви стверджуєте, буде вже вам непросто. Так, що оскаржують?
Що оскаржують? Ми оскаржуємо, ну, група Мітінвест, ми оскаржуємо в основному не порушення кримінальних справ. Тобто, коли в нас є факт якоїсь крадіжки, факт вчинення злочину, ми подаємо заяву, заяву не відкривають, ми йдемо до слідчого судді, оскаржуємо бездіяльність в питанні невнесення до реєстру кримінального провадження. Ну, судову практику ми підібрали, подивилися, колеги часто оскаржують, ну, взагалі воно зв'язано в основному з витребуванням доказів, коли слідчий проявляє бездіяльність, не збирає докази, не допитує осіб. Це перший блок оскаржень з боку представника потерпілого і І інший блок – це закриття кримінальної справи. Коли просто кримінальна справа закривається, ви подали заяву, її відкрили, приходите через два тижні, а її вже закрили. Ну, тоді ви оскаржуєте відповідну заяву. Що стосується представника потерпілого, я трошки піду не по презентації, то ми знаємо, що представником потерпілого у нас може бути адвокат, а може бути керівник або просто представник за довіреністю. Я, хоча і представляю бізнес, але всім рекомендую от представникам юридичної спільноти, хто працює на підприємствах, звертатися все-таки до адвоката. Оскільки представник є, досвід каже про те, що представник просто за довіреністю, це все-таки особа, до якої правоохоронні органи відносяться трошки, скажімо так, неналежним чином, з неналежною повагою. Адвокат все-таки може зробити більше в плані збирання доказів, в плані формування доказової бази і в плані навіть оскарження цього. Так, вже я дякую за увагу. Що стосується, важливим аспектом є подання також цивільного позову. Цивільний позов, хотів би зупинитися і розказати з цього приводу. У нас зараз десь близько 100 кримінальних проваджень, де компанії групи Мітінвест заявлені в якості потерпілого. Всюди заявлений цивільний позов. На який момент, дійсно, цивільний позов в кримінальному провадженні, він має дещо спрощену конструкцію відносно позову там в господарському або в цивільному, але там не вимагається сплата судового збору. У нас по кримінальному провадженню нема такого аспекту, як сроки позовної давності, але якщо ви подаєте такий позов, то важливо все ж таки обоснувати найголовнішу річ – це оцю майнову шкоду, про яку ми ведемо мову. І тут доцільно ще на стадії подачі цього цивільного позову заявити, зробити якусь оцінку, замовити експертизу, щоб ваш цивільний позов або позов в інтересах юридичної особи, яку ви представляєте, був з самого початку обоснований і з самого початку був такий, по якому нема підстав для відмови або що інше. Також, що стосується цивільного позову, хочу сказати, що є відповідна судова практика. Якщо суди відмовляють в задоволенні цивільного позову, то в межах кримінального провадження все це можна оскаржувати, і оскаржують люди і до Верховного суду, і ми оскаржували, отримували позитивні результати цього оскарження, поверталися саме з точки зору цивільного позову, поверталися, все це заново слухалося, і такі цивільні позови задовільнялися. Колеги, в принципі, що я хочу підсумувати, хочу свій виступ сказати, що, на мою думку, дійсно, кримінально-процесуальний кодекс, він вже не новий, але от кримінальний процесуальний кодекс в цій редакції, який існує, він полегшив і роботу представника потерпілої сторони, він підвищив роль потерпілого, але все одно ми стикаємося з процесуальними бар'єрами і стикаємося з тим, що роботу за правоохоронні органи ми не можемо. Да? Повинні працювати правоохоронні органи. Можна скільки хочеш скаржитись, але якщо твої скарги не мають ніякого результату, то нічого ти з цим зробити не можеш. Тому посилення ролі потерпілого і представника потерпілого саме в питаннях збирання доказів, саме в питанні якихось альтернативних експертиз, опитування свідків і навіть, можливо, підтримання обвинувачення не лише приватного, там, де є можливість підтримувати обвинувачення по злочинам, де дійсно було завданий матеріальний збиток, на мою думку, це подальший розвиток нашого кримінального права і кримінального процесу.
У мене, в принципі, все, колеги. Дякую за увагу. Дякую Олегу. Олег спробував осягнути неосяжне за 15 хвилин. Дуже багато до нас доніс. Я цілий день на цю тему читаю по потерпілому. Що хотів додати? Дуже велика робота була проведена. Я подивився презентацію. Можна буде на сайті організаторів цю презентацію отримати, тому що, щоб її зробити, дійсно було витрачено, мабуть, дуже багато часу, і це дійсно буде корисне. Що хотів додати щодо потерпілого? Перше, якщо слідчий не працює, в нас ми використовуємо такий момент відвід слідчого і відвід прокурора. Дуже ефективно, дійсно. Далі, в доповнення того, що сказав Олег, є великою проблемою, що потерпілий, згідно нового кримінального процесуального кодексу, не являється стороною. Дуже правильно Олег сказав. Але він стає стороною в одному випадку, коли прокурор відмовляється в суді від обвинувачення. Не дивлячись на це, я рекомендую, ми коли представляємо потерпілих, ми ініціюємо експертизи, самі укладаємо договори з експертами, і вони генерують результати експертиз, і суд ці експертизи приймають, навіть зважаючи на те, що начебто потерпілий не сторона процесу. Звертаю увагу, це рекомендую. Щодо цивільного позову, є велика в ньому проблема, тому що теж біла пляма в кримінальному процесуальному кодексі, цивільний правовий кодекс, якщо ви вчитаєтесь, можна пред'явити підозрюваному. Якщо нема підозри, його не можна пред'являти. Але ми з нашої практики пред'являємо, якщо доказуємо збиток в результаті експертизи, проведеної економічної, бухгалтерської експертизи. І суди це приймають і задовольняють такі позови, не дивлячись ні на що. Так що питання потерпілого, воно вічне. Тому що одна з основних функцій кримінального процесуального кодексу – це захист і відновлення порушених прав потерпілих осіб. Надалі теж дуже цікава тема. Вічно дуже актуально і для бізнесу дуже важливо. Дякую, Олександр, будь ласка. Дякую. Ну, я постараюсь скластися в 15 хвилин, хоч дійсно це буде дуже складно зробити. Колеги, ну, нікому, мабуть, не секрет, що у нас в Україні ніхто від обшуків не застрахований. Ти працюєш в білій компанії, ти працюєш в сірій компанії, ти працюєш в великій чи малій компанії, ти українська компанія чи іноземна компанія, до всіх можуть наші правоохоронні органи прийти з обшуками. Результатами таких обшуків є вилучення майна, речей, документів. Це досить така неприємна штука, оскільки досить часто ці речі вилучаються, які взагалі не мають ніякого відношення до кримінального провадження, які є особистими речами співробітників компаній. І тут постає питання повернення вказаного майна, і тут починається, скажімо так, робота адвоката. І чим раніше адвокат вступає в цей процес, тим перспективніше виглядає цей процес. Тому ця стадія ще повернення майна, вона ще починається з обшуку. І, власне кажучи, я зараз почну з рекомендацій, які дуже коротко, які ми даємо нашим клієнтам для того, щоб як юридично правильно вчинити дії для того, щоб потім полегшити повернення процедуру. Повернення майна. Тому що обшук – це стрес, обшук – це завжди викликає там неадекватну поведінку у тих, до кого прийшли, але, незважаючи на це, треба діяти юридично правильно. Так, почнемо з того, що рекомендація до відкриття дверей викликати адвоката. Ну, тут, як тільки ви чуєте, що там до вас уже від охорони чи там з домофону поступає інформація, що до вас вже приходять, зателефонуйте адвокату, попередьте про те, що у вас планується проведення слідчої дії. При цьому жодним чином не треба чинити опір. От якщо хочуть зайти вони, от не треба там тримати двері, тому що якщо захочуть, виб'ють двері, все рівно зайдуть. Це тільки спричинить певну потасовку. От я
декілька разів вже приїжджав на обшуки, коли була ситуація, коли там один хтось когось душить або там зламує руки, відразу скажу, що це не завжди правоохоронці силу застосовують, інколи і самі клієнти. Тому запускайте, але попередьте, попросіть, щоб слідчу дію не починали до приїзду адвоката. На моїй практиці було таке, що реально група чекала, поки не приїде адвокат, і після того тільки не починали обшук. Далі, ну тут я навіть не буду зациклювати вашу увагу, перевірити ухвалу на предмет правильності адреси, коли куди прийшли, тому що там бувають інколи моменти неправильно вказують, строку дії ухвали, ну, буває дуже рідко, але інколи дійсно ухвала може бути прострочена, вона, як правило, видається на місяць. Ну, яке майно відшуковується, тому що, як правило, там ви можете це майно видати, якщо це там якийсь конкретний предмет, то ви можете його видати і навіть уникнути обшуку. Ну, чесно кажучи, на практиці ніколи такого не було. Все одно обшук проводиться. Переписати дані документів слідчих уповноважених понятих, ну і будь-кого, хто прийшов. Для чого це робиться? Ну, хтось може сказати, що там в протоколі ж потім все це указується. Ні, ну, бувають такі моменти, що, скажімо так, один із співробітників правоохоронних органів, які присутні на обшуку, зробив якесь там не дуже хороше діяння, там когось побив, ударив. І, як правило, такі люди потім зникають, самоудаляються з території місця проведення слідчої дії. Тому досить важливо те, що потім, ну, ми ці, потім цю всю інформацію використовуємо у суді, як от, в принципі, показання, що слідча дія була проведена незаконно, і тому все, що було вилучено під час цієї слідчої дії, підлягає поверненню. Тому тут оці моменти теж треба враховувати. Не допускати особистого обшуку до прибуття адвоката, нічого не викладати з кишень, знову ж таки, особистий обшук – це обшук особи. Досить часто приходять правоохоронні органи ще до прибуття адвоката, кажуть, а ну викладаємо все з карманів. Люди, як правило, викладають свої мобільні телефони, їх слідчий як потім вилучає, а в протоколі це все зазначається як телефон, який був знайдений на столі директора. Ну, всім вже зрозуміло, що це особистий телефон, що це там особа, там звичайний співробітник, однак от такі маніпуляції є. Тому до прибуття адвокатів ніяких особистих речей не віддавати, вплоть до того, що будуть погрожувати проведенням слідчого обшуку, особистого обшуку, до прибуття адвоката вони не можуть його почати, в принципі. Ну, там 3 години повинно пройти. По можливості, звичайно, якщо ще немає адвоката, необхідно фіксувати слідчу дію, але тут, ну, щоб потім були у нас докази, ну, в принципі, слідча дія і так фіксується, але тоді дуже проблематично фіксацію правоохоронців отримати. А так, в принципі, можна самому фіксувати, якщо слідчий не заборонить, але тут треба дуже тонкий момент. Той пристрій, на який фіксуєте слідчу дію, зачасту буває потім і вилучається, як те майно, там, яке відшуковувалося. Тому тут до першого конфлікту слідчим на обшуку. Тому, звичайно, краще, щоб це фіксував адвокат. Ну, що треба знати взагалі про обшук? Фіксується зараз уже на відео. Обшук проводиться тільки слідчим, бо зачасту буває, що там оперуповноважені бігають і збирають також документи. Не допускається проведення допиту та інших слідчих дій. Тобто, якщо вас хочуть допросити під час обшуку, ну це неправильно. Говорять, що давайте закінчимо з цією слідчою дією і потім тільки розпочнемо, там ми готові отримати будь-яку повістку. Ухвала про обшук реалізовується лише один раз. Якщо вже вийшли, шановні слідчі, то зайти на другий раз вони можуть тільки по новій ухвалі суду. Протокол проведення обшуку має бути детальним. Тобто тут я дуже хотів би сконцентруватися, скільки б обшук не закінчувався, в 2 години ночі, в 3 години ночі, потрібно переписувати повністю кожний документ, все, що вилучається. Потім розкажу про що, ну, чому, тому що, відповідно, є практика. Досить коротко, тут я навіть не буду звертати увагу, зрозуміло, що там, під час обшуку може бути вилучене тільки те майно, яке відшуковується, на яке даний дозвіл, яке якимось чином пов'язане з кримінальним провадженням, там предмет злочину, там спонуканням, там знаряддя. На практиці вилучається будь-яке майно, яке слідчий забажає. Тобто він приходить, якщо він вважає, що він може його вилучити, він його вилучає. В такому разі майно ділиться на дві, скажімо так,
категорії. Це те майно, яке відшукувалося, на яке давалося дозвіл слідчого судді, і те майно, яке було вилучено, яке не зазначено в ухвалі, але слідчий захотів його вилучити, таке майно є тимчасово вилучене майно. І таке майно повинно бути арештовано, ну не арештовано, а клопотання про арешт такого майна повинно зайти протягом 48 годин в суд. Це обов'язок слідчого, прокурора подати таке клопотання. Якщо ж протягом 48 годин клопотання про арешт вказано майна, от тимчасове майно підлягає арешту протягом 48 годин. Якщо в клопотання про арешт майна тимчасово вилучене не заходить в суд, то тут ви маєте право на його повернення. Механізм досить коротко. 303 по 303 оскаржується бездіяльність слідчого, оскільки він протягом 48 годин не повернув вам тимчасово вилучене майно, яке не було вказано в ухвалі. КПК не обмежує в кількості звернень, якщо вам там один раз суддя, слідчий суддя відмовить. Бездіяльність вважається триваючою, є узагальнення ВССУ від 17 року, ну вже є більш нова практика, яка це все підтверджує. Тому можна звертатися до суду, ну, вважати без боязність на тому, що просрочено сроки давності. Скарга може потрапити на одного і того ж суддю, ну тут проблема. В деяких судах дійсно, там, якщо це одне кримінальне провадження, всі скарги потрапляють до одного суддю, ну тоді, якщо він вже не повертає, то тут вже складно повернути. Які ж у нас підстави в принципі, на що звертати увагу, вже коли перед слідчим суддею ви аргументуєте свою позицію, чому потрібно повернути майно. Перше, майно не має ніякого відношення до злочину. Це може бути, наприклад, наступний випадок. От у нас під час обшуку там вилучалися повністю пачками документи. В тих документах навіть не було реквізитних компаній, які зазначені в ухвалі суду. Тепер от, щоб повернутися до того, що повинно повністю детально зазначатися кожен документ в протоколі. По моїй наполяганню, кожен документ був зазначений в протоколі. І вже потім в суді я просто встаю і скажу, я вважаю, що ці документи не мають жодного відношення до кримінального правопорушення. Це був ВАКС. Слідчий суддя каже, ну тоді ми будемо досліджувати. Я назначаю дату засідання, оскільки ми тут на цілий день застрянемо, там, через там, тиждень. От. Приходьте, будемо розбиратися, чи має кожен документ, чи має відношення, чи не має відношення до справи. На наступний день детектив мені зателефонував, сказав, давай я тобі верну ці всі документи. Вони, в принципі, для мене не також і важливі. Питання, для чого він тоді їх вилучав? І друге питання, якби ці документи оформлялися як папка синя, папка зелена, папка червона, то, відповідно, суд би їх би не повернув би. І вони б залишилися слідчого, хоча вони йому не дуже й потрібні були. Вилучення ще одна, коли от як доводити, що майно не має жодного відношення справи, це якщо, наприклад, майно придбається, справа розслідується за періодом 12-14 рік, а майно придбавалося ще там в 7-му році. Тобто тут явно треба довести просто, що майно раніше, ніж навіть подія злочину була, і відповідно на цьому доводити свою позицію. Вилучення мобільних телефонів. Досить цікава практика, знову ж таки, зараз у ВАКС спостерігається. Кодекс нам говорить наступне, що забороняється вилучення там телефону. Під телефонами я маю на увазі там оцю складну конструкцію, там сіну, там електронні носії і все інше. Тобто вилучення мобільних телефонів забороняється і електронних носіїв. І є без дозволу слідчого судді. При цьому стаття 168 говорить про те, що навіть тимчасове вилучення телефонів та інших носіїв допускається тільки в тому випадку, коли це зазначено прямо в ухвалі суду. От до нас приходять, забирають телефони, і вони кажуть, у нас в ухвалі суду написано, що ми можемо вилучати телефони. А практика суду, з нашої подачі, сформувалася наступним чином, що стаття 168 говорить, тимчасове вилучення майна, якщо воно вказано в рішенні суду. Тобто, навіть якщо воно вказано в рішенні суду, воно вилучається як тимчасово вилучене майно. І, відповідно, на протягом 48 годин повинен бути накладений на нього арешт. А якщо він не звернувся, слідчий, з таким арештом, то, відповідно, має його повернути. І тут підстава для повернення. Повернули досить часто, зараз от повертаємо всю техніку, яка вилучається в рамках кримінального провадження. От їх така досить хороша практика складається. Ну, вилучення майна під час особистого обшуку. Також тут треба доводити от те, що я говорив, що це є особисті речі, і вони не були там на столі директора і всьому іншому.
Так, ну, в мене тут ще один був слайд щодо того, якщо ж накладено арешт на майно, то що робити? Ну, тут два шляхи, або через суд першої інстанції, або через апеляційну інстанцію. Я ніколи не рекомендую апеляційну інстанцію, тому що там по першій інстанції можна знову ж таки там пробувати через певний час знімати вказаний арешт. Якщо ми цей арешт закріпляємо на стадії апеляційної інстанції, то тоді його вперше зняти буде досить складно. Я думаю, що, в принципі, в мене все. Якщо виникнуть якісь питання, буду радий відповісти на них. Дякую. А як? Відразу питання? Я пропоную, ми в кінці час залишимо, тому що можна дуже так довго задати. Я дуже дякую Олександру, дуже цікава і важлива тема. Навіть Денис Овчаров, автор книги щодо обшуку, мабуть, записав для себе щось цікаве і нове. Дякую, Олександре, дуже цікаво і дуже дійсно воно корисне. Наступне слово Павло Отенко, адвокат приєднання «Шкрипаті партнери», кримінально-правові наслідки податкових та інших перевірок. Ця тема дуже велика, тому що цікаво не тільки податкових, а й інших. І дійсно дуже важливо і актуально. Будь ласка, Павло. Всім доброго дня. Що я хочу сказати, по-перше, це, як правильно зазначив Константин, що перевірок дуже багато. Органів контролюючих у нас дуже велика кількість. Я просто хочу звернути вашу увагу на класифікацію таких перевірок і звернути увагу на деякі процедурні аспекти проведення тих або інших перевірок. Основоположним законом у нас з приводу проведення тих або чи інших видів перевірки є закон про основні засади здійснення державного нагляду контролю за суб'єктами господарювання. Відповідно до цього закону ми виділяємо два типи основних перевірок. Це планові перевірки та позапланові. Планові, тобто це ті, які у нас б'ються в плані відповідного органу щодо перевірки. І для проведення такої перевірки важливим є все ж таки письмове повідомлення відповідного органу для суб'єкта господарювання, яке має бути отримане за 10 днів. А щодо позапланових, то це перевірки, які все ж таки здійснюються відповідно до чітко визначених підстав. А що я хочу звернути увагу з приводу перевірок? Це, по-перше, будь-який суб'єкт господарювання повинен вести журнал перевірок, тому що в залежності від ступеня ризику суб'єкта, вони можуть проводитися один раз на 2 роки, один раз на 3 роки або один раз на 5 років. По-друге, це вести чіткий облік таких документів, як я вже зазначив, це письмове повідомлення, якщо ми говоримо про планові перевірки, якщо про позапланові, то чітко, коли до вас прийшли, ви повинні перевірити. По-перше, це направлення, по-друге, це службове посвідчення особи, яка прийшла, і наказ, якщо ми кажемо про податкові перевірки. Чому це є дуже важливим аспектом? Тому що саме ці процедурні моменти, наразі суди, Верховний суд безпосередньо, якщо ми говоримо про податкові перевірки, у нас є постанова Верховного суду, яка зазначає, що в залежності від того, чи допустили ви до перевірки або не допустили, ви маєте право у своїй позовній заяві, наприклад, якщо ми кажемо про оскарження податкових повідомлень рішень, зазначати про порушення таких процедурних перевірок, і саме на ці процедурні моменти судді мають звертати свою увагу, перш за все. Щодо податкових перевірок, кримінально-правових наслідків таких перевірок, то, по-перше, я хочу зазначити, що до 2018 року була така практика, коли слідчі податкової міліції зверталися з відповідним клопотанням до слідчого судді про призначення позапланової документальної податкової перевірки. До постанови Великої палати 2018 року в травні, скільки билися платники, суб'єкти з цим з приводу оскарження ухвали слідчого суду, ну, не могли нічого зробити, тому що просто-навсього апеляційна інстанція відмовляла у зв'язку з тим, що дана ухвала не входить до переліку ухвал, які можуть бути оскаржені в апеляційному порядку. Але Велика палата в 2018 році сказала, що такі ухвали можуть бути оскаржені. Після цього ухвали про призначення позапланових перевірок вже оскаржувалися безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Наразі, якщо ми подивимося
редакцію податкового кодексу, то взагалі той пункт, підпункт 78.1.11 пункту 78 статті 78, взагалі він відсутній. Наразі, тобто, слідчі вже позбавлені такої можливості ані в рамках КПК, ані в рамках податкового кодексу звернутися до слідчого судді з відповідним клопотанням про надання дозволу на проведення позапланової перевірки. Дуже часто виникає питання у людей, чи є акт той самий податкової перевірки підставою для відкриття кримінальних проваджень за статтями 212, це класична стаття, у нас ухилення від сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів, і стаття, наразі це 205 прим. 1. Тому що стаття 205, вона була декриміналізована, фіктивне підприємництво, але слідчі, скажімо так, зловживають і відкривають кримінальне провадження за статтею 205 прим. 1. Але це зовсім інша стаття, вона звучить так, що це подання завідомо підроблених документів для державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи-підприємця. При цьому були навіть випадки, коли слідчі приходить особа на допит в якості свідка, зазвичай це потім вже в якості підозрюваного, і слідчий каже, це вже свіжа практика, коли декриміналізували, давайте угоду. І зазвичай, якщо нема адвоката, людина йде на угоду, але що я хочу звернути увагу на що? Що стаття 205, яку декриміналізували фіктивне підприємництво, там було взагалі, якщо подивитися санкцію цієї статті, то вона набагато нижча, ніж та, яка наразі міститься в статті 205 з приміткою 1. А, все ж таки, питання, чи є акт будь-якої перевірки підставою для відкриття кримінального провадження? Якщо ми говоримо про податкові органи, то у них є міжвідомчий наказ, яким закріплено методологічні аспекти взаємодії між органами. Відповідно до цих методологічних аспектів, там чітко зазначено, що коли за результатами перевірки податково бачить, що шкода, яка була завдана державі, є достатньою для відкриття кримінального провадження, то протягом 20 робочих днів після, я підкреслюю, узгодження грошового зобов'язання, вони передавали ці матеріали разом з актами, матеріали перевірки до відповідного податкової міліції. Що я хочу зазначити? По-перше, це лише методологічні рекомендації. Вони не мають обов'язкового характеру. Єдиний тут плюс в тому, що там чітко зазначено про узгоджене грошове зобов'язання. Тобто, коли, наприклад, платник податків не оскаржує податкове повідомлення рішення, або коли програв суд, і це податкове повідомлення рішення вже, скажімо так, вступило в силу. А щодо практики взагалі, то слідчі податкової міліції зазвичай використовують будь-яке джерело. Це може бути і рапорт інспектора, і акт перевірки, і посилання з інтернет-ресурсів. Чому така ситуація склалася? Тому що наразі стаття 214 Кримінального процесуального кодексу, яка регламентує у нас початок досудового розслідування, надає слідчому право відкривати кримінальне провадження не тільки за заявою або повідомленням, а також з інших джерел, які йому стали відомі в процесі здійснення своєї діяльності. Щодо основних змін в податковому праві і кримінальному, скажімо, кримінально-податковій такій сфері, то, по-перше, це декриміналізація статті 205 Кримінального кодексу, це фіктивне підприємництво. По-друге, це збільшення мінімального порогу для кваліфікації дій платників за статтею 212 Кримінального кодексу України ухилення від сплати податків та зборів, яка наразі з 1 січня 2020 року становить 3 мільйони 153 тисячі. Щодо особливостей взагалі роботи адвоката і юриста, якщо ми говоримо про результати будь-яких перевірок, якщо вони мають кримінально-правові наслідки. Ну, тут можна поділити на дві основні такі сфери. По-перше, це превентивна сфера, що можу рекомендувати тут, і наша фірма, в принципі, рекомендує, це все ж таки, якщо одного з вашого контрагента вже перевірили, то проценти відсотків так 80, що до вас 100% прийдуть. Це гарантія. То, по-перше, це підписати договір про надання правової допомоги з адвокатом. По-друге, суб'єкт господарювання має визначити особу зі свого штату, яка буде спілкуватися з цими органами, і адвокат вже має проводити тренінг з цією особою. По-третє, у нас є ще така рекомендація, це не зберігати всі головні документи в основному офісі.
ні в будь-якому законодавчому акті наразі не міститься обов'язок будь-якого суб'єкта господарювання зберігати всі документи в одному місці. Вони у вас мають бути, але обов'язок щодо зберігання саме в головному офісі, ну, його немає. І також ми рекомендуємо зберігати важливі документи в електронному вигляді. Це Google Диск, електронна пошта, будь-що, тому що під час обшуку вилучається, як зазначив вже колега, все, а працювати треба в будь-якому випадку. Якщо говорити про досудове розслідування, будь-то податкова міліція, будь іншого слідчого органу, то тут у нас три основні аспекти. Це все ж таки допит, обшук і тимчасовий доступ до речей та документів. Це три основні способи збору доказів. А щодо допиту, то, наприклад, податківці дуже часто після перевірки, наприклад, відкривають кримінальне провадження, або до перевірки вони можуть просто за фактом відкрити і визивати, викликати осіб в якості свідків. Це в основному це головний бухгалтер або директор. І тут дуже важливий аспект у нас – це перевірка повісток, належним чином чи повістка оформлена про виклик. Це дуже важливий аспект, тому що зазвичай вона не належно оформлена і можна взагалі не приходити. Другий аспект – це все ж таки, коли особа йде на допит в якості свідка зазвичай, то потрібен адвокат. Що потрібно? Це, по-перше, не забувати про статтю 63 Конституції України. Це право відмовитися давати показання щодо себе, членів своєї сім'ї, які можуть стати підставою для підозри. Зазвичай слідчі попереджають про кримінальну відповідальність за відмову давати показання, за давання завідомо, дачу завідомо неправдивих показань, але якщо грамотно це все розтлумачити вашому клієнту, то це дуже гарний такий механізм відмови від дачі показань. А що потрібно ще сказати, це щодо обшуку, як зазначив колега, це все ж таки перевіряти зміст ухвал слідчого судді. І по-друге, це я теж хочу зазначити з практики такої актуальної касаційного кримінального суду, це щодо того, що саме лише слідчий або прокурор особисто має проводити обшук. Дуже багато випадків, коли приходить оперативний співробітник і каже, що ось у мене є доручення або ще якась там бумажка, що я буду проводити у вас от сьогодні обшук. Це неправильно, і Верховний суд каже, що результати такого обшуку, вони все ж таки недопустимі. Ну, в принципі, у мене все щодо того. Большое спасибо. Павло, я считаю себя махровым адвокатом по уголовным делам, но вот послушав Павла, действительно вижу, что Павел это профессионал хорошего, высокого уровня. Сразу, так как опять тема наша уголовно-правовые вызовы для бизнеса, хотел обратить внимание участников, а также наших коллег на очень опасный вопрос налоговых проверок. Мы сейчас делаем юрзаключение, для себя копнули. Из статьи 209 Уголовного кодекса «Отмывание средств, полученных преступным путем» в 2014 году, из примитки была исключена фраза о том, что средства, полученные в результате предикатным преступлением, не может быть 212. Сейчас мы подняли практику. Почему я об этом говорю, коллеги? Потому что санкция по 209 статье Уголовного кодекса, кто не знает, до 15 лет лишения свободы с императивной конфискацией имущества. Вы представляете, это как за убийство, причем с серьезными последствиями. Поэтому мы уже столкнулись с этой проблемой. Хочу дополнить своего коллегу по налоговым проверкам. Налоговые проверки и уголовно-правовой аспект возбуждения уголовного производства, открытия по 212 статье становится очень опасным. Если 212 статья у нас не предусматривает лишение свободы, предусматривает штрафы, лишение свободы, если штрафы не будут выплачены в установленный судом срок, то открывает дополнительные
дополнительно 209 статью «Паровозом пристегивают отмывание средств, полученных преступным путем». И с 2014 года предикатным преступлением может быть именно 212 статья. А понятно, люди уклонились от налогов, они эти деньги, как правило, как-то используют. Возможно, реинвестируют, возможно, вкладывают в другой бизнес. Поэтому статья 212 «Уклонение от уплаты налогов» становится крайне опасной, как предикатная сейчас возможная статья с 2014 года, статьи 209, которая является особо тяжким преступлением и содержит санкцию сумасшедший срок. Но это хотел обратить внимание. Второе. По 63 статье Конституции, я читал недавно доклад, надо быть очень осторожным. Я приводил 10 приговоров, вступивших в силу против свидетелей по 385 статье Уголовного кодекса. Это не миф, это работающая статья. Это отказ свидетеля давать показания. И там прямо в мотивировочной части, я прям зачитывал, судьи описывают, что пришел на допрос директор предприятия по 212 вместе с адвокатом, который советовал 63-ю всегда и везде, и отказался вообще давать показания. Следователь несколько раз обращал внимание, что данные вопросы не касаются лично вас, членов вашей семьи и родственников определенных законов. Вопросы, где находится печать предприятия, каким образом поставляется груз, где находится рабочее место бухгалтера, если человек не бухгалтер и это не его родственники, они не могут к 63-й относиться. Поэтому будьте очень осторожны, особенно сейчас практика активизировалась, вы знаете, на БУ, они пооткрывали кучу производств, когда приходит бухгалтер перепуганная, ей задают вопросы, адвокат научил 63-ю всегда, следователь, детектив Нобов ей три раза объяснил, что 63-ю оно здесь не может применить, с адвокатом сидят, и против нее, она все-таки применяет, против нее возбуждается, открывается уголовное производство по 385 статье Уголовного кодекса, отказ свидетеля давать показания на ровном месте. Поэтому будьте очень осторожны, Павел правильно отметил, читайте внимательно статью 63 Конституции Украины, она касается только того, если вопросы касаются лично вас, ваших родственников, и членов семьи, определенных законом. Точка. В 385 статье никаких исключений больше нет. Вот, ошибка тоже является применение УПК, если это может потом служить основанием для обвинения. У нас Уголовный кодекс не содержит такого исключения, поэтому внимательно читайте 385 статью, когда ходите на допросы сами Уголовного кодекса и сопровождаете своих коллег, так сказать, по работе на допросы. Вопрос очень действительно важный. Спасибо Павлу, что обратил внимание. Следующий наш докладчик Станислав Борец, советник адвокатского объединения «Юскутум». Пожалуйста. Да, спасибо, спасибо. Доброго дня всім. Насправді є ще один момент. Я з свідками також неодноразово з'являлися в НАБУ. Дійсно, працівники НАБУ з погрозами такими легкими говорять про те, що дивіться, тут воно не працює в нас. Відеофіксацію застосовують. Тобто всім чином фіксують цей момент. Але я з свідками також їм задаю просте логічне запитання. Наприклад, що ви їли два дня тому? От позавчора, чим ви обідали? І свідок зазвичай дивиться, велик, ну я не пригадую. Так що ж ти можеш мені розповісти сьогодні за ті обставини, які були 8 років тому? Ну про що ми з тобою говоримо? Ти або придумаєш, або згадаєш. Прекрасно просто. Да. Або додумаєш, або піднімеш документи і згадаєш. Тобто, ну, це один з моментів. Да? Або не пригадую, да? Або це виходить за межі моєї, моїх повноважень, моєї компетенції. Або ще інші моменти. Я не сприймав ці обставини особисто. Да? Тобто, якщо ми говоримо про якусь діяльність контрагента, да, наприклад, і ці обставини фактично свідок не сприймав особисто, то як він про них може давати покази, оскільки покази дає свідок з приводу тих обставин, які він сприймав особисто. Це також одна з частин, одна з моментів, оскільки тема в мене переслідування правоохоронними органами, да, що робити, якщо комплаєнс не спрацював. І допит – це один з методів тиску правоохоронних органів.
І ну, місцями працює абсолютно чудово, а особливо, коли на допит викличуть керівника компанії, так ще й без адвоката. Він розкаже навіть те, чого він точно не пам'ятає, а те, що йому напишуть, те, що його попросять, і внушать, що так і було. Тим не менше, якими є, і колеги згадували, є певні перші дзвіночки, да, що правоохоронні органи на нас націлилися. І саме з цих дзвіночків, які є, наприклад, запит на отримання інформації по 93-й КПК, да, ухвала про тимчасовий доступ, виклик на допит. З цих дзвіночків перших ми можемо зрозуміти, а, чи інтерес направлений безпосередньо на нашу компанію, на нашого клієнта, да, чи інтерес направлений на контрагента. Так? Чи це, наприклад, якийсь там елемент корпоративної війни, чи якоїсь сварки засновників. І зрозумівши, куди, скажімо так, правоохоронці біжать, від того слід буде і відштовхуватися. Як протидіяти навіть цим першим дзвіночкам? Про допит ми фактично проговорили, так? Тобто, якщо ми розуміємо, що це напад на нас, да, чи якимось намагання здійснити тиск, то надавати покази і додаткову якусь інформацію, зазвичай, ну, немає змісту. Так? І відповідно, тут треба дуже дійсно правильно відмічати ще раз, дуже детально підходити до підготовки, і просто от 63-й я молодець, вона не працює на сьогоднішній час. Тому необхідно проговорювати навіть вплоть до суті кожного питання, прогнозувати, намагатися зрозуміти, що від нас хочуть почути, і відповідно, що ми можемо сказати, да, що які обставини нам не нашкодять. Якщо ми розуміємо номер кримінального провадження, є достатньо ресурсів для того, щоб на сьогоднішній час перевірити інформацію як в відкритих джерелах, да, в тому самому реєстрі судових рішень, так? Зрозуміти, знову ж таки, які були рішення, чи були додаткові якісь ухвали про тимчасовий доступ. Навіть там, чи оскаржувались, наприклад, моменти тимчасово вилученого майна, арешту майна в цьому кримінальному провадженні. Так? Тому що, якщо це, наприклад, обшук, то ми її ніколи не побачимо в реєстрі. Якщо ми говоримо про арешт майна, то ми, звісно, її побачимо, зможемо для себе зрозуміти фабулу. Під час допитів аналогічно, слухаючи запитання, да, тобто для мене, наприклад, ідеальним є розбивка того самого допиту на два етапи. Да. Перший етап – це ми приходимо і слухаємо, ми кажемо, ви знаєте, дуже все цікаво, обставини мені, здається, відомі, давайте ми післязавтра до вас прийдемо, да, краще через тижня-два, і вам обов'язково все розповімо. Вже на другий допит ми вже будемо розуміти, про що нас будуть запитувати, яким чином вистроїти цей допит. Ну, знову ж таки, не завжди може спрацювати і можуть бути якісь там свої певні моменти. Далі таким же не дзвіночком, а колоколом є те, про що доповідав наш колега, це обшук. Так? Тобто це така найбільш агресивна дія. Якщо ми розуміємо, що прийшли в тому провадженні, в якому нас викликали, це, скоріш за все, якийсь певний там череда наших дій, наприклад, там, надання документів на ухвалу про тимчасовий доступ, так? Там, відмова з'явитись. Тобто, зазвичай, самі такі цікаві в лапках обшуки, це ті обшуки, які проводяться невідомо для компанії, взагалі без будь-яких дзвіночків. І цікаві моменти під час обшуків, на які необхідно звернути. По факту, знову ж таки, ми всі розуміємо, всі читаємо процес, кримінально-процесуальний кодекс, в нас є одне право – внести свої зауваження в протокол. Так? Тобто ми ходимо там з великим зошитом, записуємо, що ж ви кругом всі такі негідники. Тим не менше, є певні моменти, ну, наприклад, знову ж таки, як в практиці в мене було, в моїх колег, як використовувалася робота адвоката. Наприклад, величезний обшук на 4 приміщеннях, які належать клієнту, відповідно, ресурс правоохоронцями затрачений великий, і на кожен обшук ними було направлено не 10 людей, да, як зазвичай для масштабного якогось проєкту, а по 3 людей. І були моменти, коли адвокат, поки правоохоронні органи перевіряли одне приміщення, встановлював паролі на комп'ютери клієнта в іншому приміщенні. Да? Тобто, ну, негодяй, ну, що він порушив? Ну, нічого не порушив. Те, що в клієнта немає паролів на комп'ютері, ну, це біда. Для, ну, навіть не називати там компанію недоцільно, ну, знову ж таки, для такого масштабу компанії, ну, це просто смішно. Да? Оці стоси паперу, які зазвичай лежать в клієнта, починаючи з 2000 якогось року, там, третього, і він до них абсолютно ніколи не повертається, це теж завжди мене викликає якесь, ну, багато питань. Ну, для чого вони тобі? Це все необхідно забирати, це все необхідно підчищати і виходити на якийсь, скажімо так, вищий рівень.
Також є і інші негативні моменти обшуку. Навіть в того самого НАБУ, який ми згадали декілька раз, знову ж таки, в мене кейс, правоохоронний орган, який на сьогодні в нас позиціонується як той, що абсолютно дотримується вимог законодавства, протидіє корупції і молодець в останній інстанції. Тим не менше, під час одного обшуку було вилучено певний пул документів. В подальшому, під час огляду цих документів, детектив виявив оригінал документу, якого в нашого клієнта в апріорі не могло бути. Якщо б цей документ був в нього, то повідомлення про підозру було б вже просто от на слідуючий день, одразу ж. Він оце от все вилучив і знову ж таки оглянув, звернувся з клопотанням відповідно про арешт, і звідти ми вже дізналися повністю, що було арештовано, ще навіть то, чого у нас близько не могло бути. В кінцевому результаті вдалося чудом добитися, що прокурор САП пішли і десь там тихенько разом в обнімочку подивилися цей відео обшуку, да, і зрозуміли, що такого документа там не було. І вони написали нам відповідь, що вибачте, там ну трошечки опечатка, там да, старого документу переписували. І так сталося. Тобто, наявний приклад того, що на обшуку треба передивлятися от повністю дійсно ці всі документи. Абсолютно правильно те, що колега говорить, що папка червоного кольору не працює. Бувають моменти, коли документів, ну там КАМАЗ, грубо кажучи, да? Ну, це півприміщення, от півприміщення паперу, да? Описати фізично неможливо. Знову ж таки, як ми виходили в цьому випадку? Тобто, я розумію, що мені хоч якимось чином необхідно зафіксуватися, да? Просто ми просили, грубо кажучи, а навіть потім вимагали слідчого, щоб людина з камерою, це спеціально обучений чоловік, який фіксує обшук, просто тримав, а ми пролистуємо ці всі документи таким чином, що можна було потім нажати паузи і просто прочитати, да, про що був цей той чи інший документ. Ну, хоч якось зафіксувати, тому що альтернативою було це слідчий приймає рішення. От дійсно, що ми можемо зробити на обшуку? Зауваження, напишемо зауваження, що всі негодяї, легше не стане. От, хоча б таким чином це зафіксувати. На сьогоднішній час, от, до речі, з самого початку форуму червоною лінією пройшов всюди карантин, да? І всі говорять, ми всі сидимо вдома, в нас діджиталізація, в нас все дуже добре, но слід звернути увагу на те, що кримінал не зупинився. На сьогоднішній час кримінальне переслідування абсолютно тих людей, кримінальні провадження, вони продовжують мати місце. І які додаткові ризики з'явилися, які вже на сьогодні спливають. Буквально на минулому тижні був на обшуку в клієнта вдома. Да? Тобто ви ставите під ризик карантином і перебуванням вдома свій дім. І це факт. Да? Тобто наступні всі ухвали, які ви будете бачити, які я вангую, прогнозую, це буде написано, що в той період вчинення злочину перебував на карантині вдома, тому давайте ми туди підемо додому. А ми самі розуміємо, що нам ой як не хочеться. Ладно, на офісі ми там встали, там якесь, ми розуміємо, що де, а вдома воно абсолютно не хочеться, правильно? Тому вже на сьогодні слід розуміти, що ваша домівка є під ризиком, домівка клієнтів є під ризиком, і вже сьогодні треба виходити з того, щоб от впорядковувати свою роботу, в тому числі і вдома, щоб бути абсолютно впевнений в тому, що там ніхто не прийде, а якщо і прийде, то він не зможе знайти чогось, що його там зацікавить. Да? Цікавий також ще момент, от з приводу, знову ж таки, в нас іде діджиталізація, правоохоронні органи чухають маковку, думають собі, ну так, діджиталізація, зараз вони от всі договори в комп'ютери, зараз вони переписки в комп'ютерах, всі сидять вдома, документи нікуди не бігають, а їм же ж, ну, вони люблять набрати оці стоси бумаги, їх пощупати, потримати, вони кайфують, мабуть, від цього. От. І що ж робити? І зараз цікавий момент, я навіть описував це, подався законопроект, проте, можливо, чули колеги про те, щоб за ухвалою суду можна було зобов'язати операторів, які надають відповідно інтернет, встановлювати за свій рахунок обладнання для зчитування абсолютно всієї інформації, які інтернет-провайдерам, абсолютно всієї інформації і надавати її в межах НСРД, як таку, яка буде використана правоохоронними органами. Тобто вже на сьогодні питання захисту комп'ютера, захисту персональних даних, воно піднімається абсолютно на новий левел. Тобто далі буде інтересніше. От так. Що на сьогодні вже по часу, так швидко пробігло, на сьогодні навіть такі декілька певних мір, про які ми вже проговорили, вже необхідно застосовувати. Навіть якщо комплаєнс не спрацював, це не означає, що його необхідно позбутися. Мають бути чіткі встановлені норми і правила, як всередині, так і тобто дволінійні, як із приводу зовнішнього реагування, так і внутрішні чіткі правила. Да? Тобто, якщо в компанії встановлений там зберігання все на якомусь iCloud, да, на хмарному сховищі,
то всі працівники мають цього дотримуватися. Тому що по старинки скачав, десь там в загрузках відредагував, сохранив, десь там відправив, забув. Да? Це абсолютно недопустимо, знову ж таки, на сьогоднішній час, в час цієї діджиталізації і в час того, коли ми хочемо захистити наші дані. Да? Тобто ми, знову ж таки, якщо повернутися наперед, ми не говоримо про те, що це якимось чином перешкоджати правоохоронним органам. У нас може бути абсолютний white paper. Абсолютно ми маємо, можемо бути біленькі і чисті. Але наш конкурент має якихось лишній ресурс, бажання нам нашкодити, да? І нам чимось це відбити. Тобто це те, що необхідно вже на сьогодні вводити. Надалі, також навіть такі мелкі деталі, завжди мати якийсь запасний аеродром. Так? Знову ж таки, з практики клієнту паралізовано було абсолютно повністю всю роботу, а рештом його рахунки. Так? Тобто будь-яких інших рахунків чи якихось іншої методики для того, щоб продовжити свою діяльність, в нього просто не було. Але він визнав в кінцевому результаті, що якби був якийсь запасний аеродром, так сказати, і це стосується всього, складу, працівників, більше того, якщо ми говоримо вже про те, щоб треба завжди мати альтернативу, не можна, щоб якась, скажімо так, власть концентрувалася, чи там можливості концентрувалися в руках однієї людини. Тому що, знову ж таки, буквально там, 2 тижні назад клієнт звернувся з інсультом, відхворів, вийшов, а топ-менеджмент просто встав, забрав клієнтську базу, пару мільйонів гривень, ну так, для начала, щоб було там технолога, бухгалтера, всі встали, вийшли, створили свою компанію. Все, і що ти зробиш? Тобто, а в нього абсолютно жодних з цих моментів, про які ми проговорили, не було налаштовано. Да? Я вже не кажу про те, що там кеш, не кеш, і якийсь облік товару, обороту чи коштів. Тобто вже на сьогодні необхідно задумуватися над тим, які сьогоднішні реалії нам дають виклики і як з ними боротися. Дякую. Дуже цікаво, Станіславе, дякую. Мені сподобалось, що ви вчора їли на завтрак, робота зі свідетелем, тому що дійсно перший етап защити – це убедити свідетеля вести так себе, как говорит адвокат, чтобы он ему доверял. И это очень хороший прием, мне понравился, чтобы свидетель мог ответить, не помню, следователю уже, не помню, не знаю, не могу точно сказать, но ни в коем случае не отказываться, чтобы не было состава, предусмотренного 385 статьей Уголовного кодекса, прямой отказ свидетеля давать показания. То есть очень правильно рекомендую взять на вооружение. Следующий у нас... Прекрасная докладчица, единственная девушка у нас в сессии, Людмила Куса, адвокат Graces Law Firm. Пожалуйста, Людмила, вам слово. Дуже дякую, доброго дня, шановні колеги. Моя тема звучить захист бізнесу в кримінальних провадженнях, але хочу почати з того, чому ми взагалі про це розмовляємо. В той момент, коли бізнес стикнувся з таким поняттям, як карантин, як наслідки карантину, в той момент, коли ми з вами не розуміємо, насправді, що нас чекає далі, чи очікувати нам ще якогось карантину, якихось послаблень або погіршень ситуації, і що буде з нашим бізнесом в країні, як з малим, так і з великим, в цей момент, як сказав колега вірно, кримінал не спить. Вірніше, не сплять слідчі органи і контролюючі органи. Вони продовжують свою роботу, продовжуються перевірки податкові, навіть ціни, які накладено мораторії. Продовжуються перевірки інших контролюючих органів, продовжуються обшуки, на жаль, продовжуються обшуки дійсно в межах домівок клієнтів, які є бізнесменами, які є топ-менеджментом. Ці перевірки не завжди відповідають не те, щоб нормам законодавства кримінально-процесуального, вони інколи не відповідають навіть нормам, ті, які зараз встановлені карантином. З одного боку, інколи це добре, тому що ти хоч можеш розпізнати, чи ця особа взагалі є слідчим, оперативним працівником або іншим працівником, який має тут право знаходитися чи ні. З іншого боку, інколи доводиться все ж таки не впізнавати, хто ж на обшуку знаходиться за цією маскою. Про що хотілося би сказати перше? Перед тим, як захищати свій бізнес уже в рамках кримінального провадження, потрібно подбати про те, щоб не дійшло до цього. Або максимально собі упростити задачу і захистити вже в кримінальному провадженні те, що є, чим? Першим – це комунікації з своєю командою. Кожен із колег сьогодні розповів про певні етапи, про передумови і те вже, як забирати своє майно, вилучене під час обшуку.
І ось тут комунікація з командою і важливість того, що кожен із команди і кожен працівник знає своє місце і знає, як себе поводити, дуже важлива. Найперше, це навіть коли слідчий звертається з тимчасовим доступом з документами, коли приходить ухвала про тимчасовий доступ, або приходить запит в порядку 93-ї. Працівники мають знати відповідальні за це, як відповісти на цей запит. Вони мають на нього відповісти так, щоб слідчий завтра не прийшов до вас в компанію з обшуком. Для цього, звичайно, якщо ваш працівник з цим не справляється, краще вже звернутися до адвокатів, які спеціалізуються на кримінальному процесі. Ні, дійсно посадити цього працівника, юрисконсульта, помічника юрисконсульта, щоб він вивчив норми кримінально-процесуального законодавства і відповів на цей запит вірно. В подальшому, під час обшуку, кожен працівник має знати, як себе поводити, що говорити, чого не говорити. Тому що всі ми бачили на практиці, як це потім виходить. Що потім після обшуку, точніше, з'являються протоколи допитів, де працівники розказують все. Як було, що було, чим займається директор, яким він мені накази дає, хто приходить, хто насправді керує і так далі. Цього не має бути. Кожен із команди, неважливо, ким ця особа працює, має знати, як поводити себе під час обшуку. Кожен працівник має знати, що потрібно встановити особи тих, хто проводить цей обшук, і колега на цьому наголошував важливість того, хто у вас знаходиться, хто цей обшук проводить. Буквально на минулому тижні, під час судового засідання, розгляд справи по суті вже, дуже кричущий випадок, коли ми переглядали відеозапис з обшуку. Триває обшук, почався обшук, він триває декілька годин, з'являються інші особи, слідчі. Особи, яких не встановлюються, вони просто прийшли допомогти колегам. В цей момент, ви самі розумієте, обшук, всі налякані, всі сидять по своїм куточкам, кожен боїться щось сказати, хоча б запитати, а що ці особи прийшли тут роблять. І один із слідчих залишив відеокамеру, яка знімала ось так на столі. Співробітник, який не встановлений, який не мав права проводити цей обшук, в цей час починає в цьому столі ритися. Щоб ви розуміли, на камеру фіксується, як виймаються гроші зі шухляди, і ложиться слідчому отак от в карман. Ми в подальшому, звичайно, це будемо піднімати, буде відкриватися ще одне кримінальне провадження, будемо з цим працювати, але ось вам, будь ласка, кричущий випадок. Особа, яка є слідчим, прийшла, не маючи на те права, просто забрала, вкрала гроші, ну, на нашу думку. Комунікація, повернемося до комунікації. Дуже важливим є те, сьогодні вже також говорилося про те, що не потрібно хранити в себе, зберігати в себе стоси документів. Працівникам потрібно пояснювати, що документація, яка зберігається, може зберігатися в електронному вигляді, що не потрібно в себе на столі зберігати стоси непотрібних паперів, які в подальшому можуть стати зацепкою для слідчих органів, особливо, коли ви вже розумієте, що є якісь проблеми. Уже коли йде кримінальне провадження, дуже приємним для нас адвокатів є те, коли бухгалтер, неважливо там головний бухгалтер чи просто бухгалтера, юрист-консульти, які є, як правило, дуже гарними знавцями своєї кухні, того, що є на підприємстві, це ті юрист-консульти, з якими я безпосередньо працювала, вони ведуть класно свою роботу, але, на жаль, не є дуже гарними знавцями кримінально-процесуального права, коли вони тобі надають документи за першою твоєю вимогою, тоді і ти, як адвокат, як захисник в кримінальному провадженні, можеш надати свої послуги теж дуже класно. Тому що будь-який запит, що ага, слідчий там нам надає такі-такі аргументи, є чим відповісти, тут же бухгалтери тобі приносять стоси паперів, є чим відповісти, ось, будь ласка, у нас все в порядку. Тому, будь ласка, перше, на що потрібно звертати увагу, це все ж таки навести порядок ще до того, як кримінальне провадження розпочнеться. Звичайно, це не завжди вдається, але все ж таки давайте до цього повертатися, і якщо вже у нас є клієнти, бізнес, неважливо, малий, великий, середній, давайте їм про це говорити, що порядок потрібно наводити до того, як слідчі органи до тебе прийшли. Особливо в ті часи, коли слідчі органи приходять майже до кожного. Далі, про що хотілося б зазначити, це про комплекс дій. Не може бути такого, що ваш працівник ходить на допити з адвокатом, який не співпрацює з іншою командою адвокатів
кримінальному провадженні. Тобто, якщо ви пустите на самотік обшуки, допити, не будете цікавитися тим, що ваші працівники потім розказують на цих допитах, це може закінчитися дуже плачевно. Особливо, коли вже клієнти приходять на стадії судового провадження, кажуть, от проблема, там осіб допитували з одними адвокатами, я не знаю, що там було, обшуки проводилися з іншими адвокатами. На жаль, це так не працює. Потрібно працювати системно. Можуть бути абсолютно різні адвокати, але вони все одно мають між собою спілкуватися, позиції все одно мають погоджуватися. І дуже важлива системність дій, погодженість цих дій. Що хотілося б ще доповнити, що дійсно, хоча 205-ї сьогодні не такої, як такої не існує, як сказав колега, є 205-та прим.1, є ще чудова приставка, це пункт 5 статті 27-ї пособництво, яке приставляється до 212-ї, і все одно досудове розслідування триває в цьому ключі. Хочете, не хочете, починають ваших контрагентів, агентів перевіряти на те, а ну скажіть, будь ласка, а чи не є ви там ФОПом, чи точно ви ФОП, а ви точно не ФОП, а де ви все-таки працюєте, а де не працюєте. Питань цих дуже багато. Дуже було багато надій все-таки на те, що 205-та як така перестане існувати. Ні, 212-та, 205-та прим.1, 209-та. Все працює, як і є. І, на жаль, ще в гіршому порядку. Ще хотілося б доповнити, колеги сьогодні підняли дуже цікаве питання щодо цивільного позову, особливо коли говорили про потерпілого в кримінальному провадженні. Дійсно, є певна така біла пляма в кримінально-процесуальному кодексі, і з одного боку, коли дійсно немає підозрюваного, і ти представляєш інтереси потерпілого, проводиш експертизу, подаєш цивільний позов, це класно, але ти коли захищаєш обвинуваченого або підозрюваного, приходиш, заходиш в справу, а там вже лежить цивільний позов з якихось незрозумілих тобі часів, а потім він і задовольняється суддею, то це, звичайно, дуже велика проблема. Тому тут, скажімо так, тут ця прогалина не завжди грає на твою користь, дивлячись, яку сторону ти представляєш. Підсумувавши все, що я сказала, хочу ще раз нагадати про те, що давайте все-таки попереджувати свої проблеми, робити якусь аналітику, аудит, перевіряти, чи все у нас в порядку з документами ще до того, як до нас прийдуть органи контролюючі і правоохоронні. Дякую. Дуже дякую, пані Людмила. Да. Мені як адвокату, який спеціалізується на кримінальних провадженнях, виступ Людмили сподобався більше всього, особливо фразою «треба бути зараз дуже обережними, коли слідчі органи приходять до кожного». Можливо, ти оговорилася, але все-таки давайте дивитися в сучасні реалії. Да. Дуже дякую, дуже професійно. Шановні колеги, зараз, будь ласка, пропоную задавати питання, як ми і домовлялись, щодо кримінально-правових аспектів безпеки бізнесу сьогодні. Дуже фахові доповідачі, будь ласка. Да, будь ласка. Ви можете називати колегу чи адвоката, чи говорити взагалі, а ми тут вже розберемося. Дякую. Три питання. Перше, загальне, я навіть не знаю, хто з вас відповість. Ситуація. На підприємстві відбувається обшук. В ухвалі суду чітко вказано, з якого питання відбувається обшук. На столі директора знаходиться документ, який іменується схема, який зовсім не стосується питання, просто от схема розроблена відповідно до вимог законодавства, яке змінилося, і треба якось міняти бізнес-процеси. Тобто це ноу-хау. Зовсім інше питання. Особи, які проводять обшук, стають і починають роздивлятися. Тобто я бачу, що це ризик для бізнесу, що вони можуть вивчити там. Вони не вилучають цей документ, тому що він не має відношення, але вони його вивчають. От просто читають. Роздивляються, обговорюють. Як запобігти цьому? Їх зацікавило слово «схема». Все. От міняється законодавство, то не показує. Ви оцінюєте співробітників правоохоронних органів. Ну, там вони... Ну,
Я думаю, що вони там бізнесу вашому не зашкодять, якщо вони не вилучають ці документи, а просто його вивчають, тому що вони не аналізують там його. Тобто заборонити, насправді... отак, що сказати, забрати з рук неможливо. От я його хочу забрати, він каже, нас... я з руки відберіть. Де, також буквально одне речення. Насправді, якщо от якийсь такий аналіз, і вони десь, і є слідчі, які вдумчиво, вони можуть щось для себе там побачити і зрозуміти, воно виглядає як, ну, вибач на слові, заказ. Та? Когось конкурента, контрагента чи когось. Не заказ. Але це з приводу точно того, чи можна забрати, ну, якщо вони вже почали вивчати, і якщо ви почнете якимось чином кидатись на цей документ, виривати, то збільшиться ймовірність, що його вилучать, ну, втричі. Тому якщо можливо, да, то превентивно, там, от, як я з паролями розповідав, да, превентивно десь його там скласти і поставити. Але, ну, я б не ризикував його десь тягнути там до себе і ховати в декольте, да, тому що, ну, збільшиться ймовірність втричі, що його вилучать. Ну, умовно, я можу розкрити карти, тобто питання стосувалося банківських кредитів, а документ, який знайшовся, стосувався ринку землі. Тобто, взагалі, абсолютно різні схеми. Я просто боявся, тому що це ноу-хау, яке було розроблено власне в компанії, і от витік. Тобто запобігти не можна. Саме кращий спосіб, як я розумію, це просто зробити вигляд, що неважливий документ, і вони теж зрозуміють, що для них це неважливий. Я правильно розумію? Так, повністю погоджуюсь з колегою. У мене колись у клієнта був обшук, і там відкрили шафу, і там стояли папки з документами. Вони не знали, що це за папки, але один із співробітників умовився, що це там для суду в міжнародному арбітражі готується. Нічого там, там жодна компанія, яка була зазначена в цих папках, вона не стосувалась предмету обшуку і ніякого відношення немає. Ну, слідчі, зрозумівши, що для клієнта це дуже важливо, вони почали робити всі максимальні дії. От видно було, що робили це спеціально, і вони почали шантажувати, що вони зараз, ну, все закінчилось тим, що вони все-таки їх не вилучили, але це десь 2 години отакої роботи в плані, ну, в шантажі, от ми мали. Тому от, да, дійсно, саме кращий спосіб не показувати, що вам цей документ важливий. Все, я зрозумів. Дозвольте друге питання, Олександр, безпосередньо вам. Можу доповнити рекомендацію. Я колись вчився на факультеті розвідки, ще в радянські часи починав. Так, в мене були секретчики командиром групи, в мене були секретчики в підпорядкуванні, хто вчився на подібне, знає. Нас просто вчили такі документи не залишати. Перше зверху, але я розумію питання, ви маєте на увазі, що тут раптово, тут як кошини налетіли, для цього я рекомендую, наскільки я зрозумів питання, зробити якісь, проаналізувати інженерну протоцію, щоб до директора оперативу, ніхто не залітив, у вас є якась охорона протоколі, є секретарі, адміністратори. Відкривали закриті кабінети. Директора не було на місці. Це був відкритий, закритий кабінет. Тобто там було друге. Ну, як тоді раптово, як йому ж не повідомили? Так, да, він лежав на столі. Добре, я відволікаю час, дозвольте буквально. Олександр, друге питання до вас. Коли ви виступ був, стосується щодо відеофіксації обшуку. Ситуація. Іде обшук. Обшук фіксується засобами слідчого. У відповідь працівники офісу, не адвокати, починають фіксувати зустрічно обшук на мобільні телефони. Слідчий видає, як на мій погляд, антагоністичний вислів. Тобто він каже, ви не сторона захисту, працівники офісу, тому ви не маєте права знімати відповідно. Якщо ж ви продовжите знімати, тобто нібито дозволяється, то тоді в кінці обшуку ці мобільні телефони будуть вилучені. От в мене, будь ласка, прокоментуйте юридичні підстави для цих двох тез, тому що ми так і не зрозуміли. Ну, дивіться, взагалі-то особа, в якої проводиться обшук, може фіксувати на відео до того моменту, поки письмово слідчий не заборонить їй це. Письмово? Так, він повинен винести. У вигляді чого? Постанови. Тому отут, але таке, ну, досить часто трапляється, от те, що я сказав в своєму виступу, що якщо йде фіксація, і це, до речі, і у адвокатів таке буває, от якби ми там не, у нас гарантії не розповсюджувалися, але і адвокати, якщо знімають, там ходять, і от до першої стички з слідчим в плані там якихось розборок, слідчі починають відразу погрожувати, що зараз ми там вилучимо все. А на практиці вилучають? У адвокатів, ну, у нас був випадок,
коли у адвоката вилучили мобільний телефон. Його особистий мобільний телефон. Так, але зараз там справа вже доходить до того, що тому слідчому там готується підозра. Ну, ми там довели цю справу доводимо до логічного завершення. А що стосується клієнтів, ну, тут я говорив, що потрібно дуже обережно бути, тому що вони ж можуть вилучати все, що завгодно. І, грубо кажучи, якщо вони бачать, що хтось веде там слідчу дію, він йому раз сказав, я там забороняю, там другий раз забороняю, він просто візьме і потім вилучить цей телефон. Дозвольте останнє питання, я зрозумів, коротке, до Павла і Людмили, коли ви не говорили про документообіг і про стоси документів, ви порадили в електронному вигляді зберігати. Ми стикнулися з тим, що просто приходить слідчий, їхні працівники-айтішники втикають у виключений комп'ютер спеціальний пристрій і спокійно щитують весь електронний документообіг. Тобто виходить, що це теж не засіб безпеки, хоча ми раніше думали, що це безпечно. Безпечніше, ніж паперовий. Є маленька хитрість, ніхто вас не зобов'язує якусь документацію зберігати в певному офісі. Її можна просто сховати. Ну, от серйозно, її можна в електронному... Ні, звичайно, ми не говоримо зараз про статут, якісь документи, які потрібні от тут і зараз, але якщо певні архівні, скажімо так, документи по справам, якими ви там займалися, ви можете їх в електронний вигляд перевести і зберігати в іншому місці. Ну, я на флешці. Хмарні сховища аналогічні. Google диск, iCloud. Звідти нічим не достанеш. Да. Де? iCloud, Google диск. Хмарні сховища, так. Да. Ну, да, то це, напевно, надійніше. Да. А з телефоном то однозначно рекомендувати колегам просто його тримати в руці і втіхаря знімати. Ну, будьмо чесні, не провокувати. Якщо ми використаємо, ми придумаємо. Для того ми і є. Ми його так засунемо, но засунемо. Ну. Дякую шановним слухачам. Дякую чудовим доповідачам, професіоналам з великої букви. Дуже дякую всім.